Як ми вже розповідали, на Львівщині тривають багатонаціональні навчання, у яких беруть участь військовослужбовці з 18 країн світу. У сценарії навчань відобразилися сучасні геополітичні тенденції. Багато уваги приділено досвіду, який здобула українська армія під час бойових дій на Донбасі. Про те, чого навчають українські та закордонні інструктори, дивіться в наступному сюжеті. На початковому етапі багатонаціональних навчань Rapid Trident військовослужбовці вчаться виконувати практичні завдання на окремих ділянках, наприклад, на блокпостах чи макетах будівель. Тим часом в багатонаціональному штабі сьогодні кипить робота. Офіцери відпрацьовують спільні алгоритми дії, єдине бачення майбутньої військової операції. Адже через декілька діб міжнародним військовим підрозділам доведеться діяти і виконувати навчальні завдання як один організм. І це з урахуванням факту, що військові з різних країн і мають різний досвід. Я зараз працюю з картою початкового планування, розглядаємо маршрути, вивчаємо загальну ситуацію, створюємо єдину систему умовних позначень і назв, яку будуть використовувати усі підрозділи в ході навчання у бойових наказах. Досвід гібридної війни додав до сценарію навчання нових елементів, тож особливу увагу керівники навчань приділяють інформаційній складовій. Військовослужбовці вчать співпрацювати з засобами масової інформації та протидіяти інформаційно-психологічним впливам. Блокпост – це перше місце, де військові зможуть зустріти представника ЗМІ. Тому особовий склад підрозділів, які несуть там службу, інструктують, як правильно поводитися зі журналістами та правильно відповідати на провокативні запитання. Тим часом українські підрозділи інформаційно-психологічних операцій демонструють, що під час навчання готові працювати із місцевим населенням, підтримати бойові підрозділи багатонаціональних сил. Ми також під час дій на сході нашої країни побачили, що інформування населення щодо майбутніх дій Збройних сил України під час наших навчань, це багатонаціональної бригади, також є дуже важливим. Тому перед взяттям населеного пункту під охорону звукомовна станція, це одне з наших обладнань, яке ми використовуємо, яке поруч з нами, сповіщає місцеве населення, що увага, в місто будуть заходити багатонаціональні підрозділи. Ми для того, щоб зберегти в підрозділі мир, законність і порядок, не перешкоджайте, а допомагайте. Шановні жителі селища, до нас звернувся за допомогою ваш голова. На ваше село очікується напад терористів. Підрозділи багатонаціонального батальйону війдуть в село для його захисту. Також солдати польових підрозділів проходять інструктажі з медичної підготовки на надання невідкладної допомоги, вивчають спільні процедури, наприклад, як працювати на блокпостах та під час організації конвоїв. Інструктори кажуть, сьогодні в першу чергу орієнтуються на реалії антитерористичної операції на сході України. Зрозуміло, що зараз проблема на сході України – це спроби провести нелегально зброю і боєприпаси. Тому в ході навчання ми трохи зменшили увагу на пошук саморобних мін та акцентувалися на речах, що відбувається в АТО, на спробах контрабанди зброї та вибухівки. З кожним днем інтенсивність тренувань на навчання Rapid Trident зростатиме. Нагадаємо, що кінцева мета заходу – досягти повної бойової взаємосумісності підрозділів з різних країн.